Ну, наскільки мені відомо з тієї інформації, що була, це відбулося через посередництво Російської православної церкви, конкретно цього їхнього так званого патріарха, який типу Кирила, що насправді Гундяєв. Вони там щось домовлялися з угорцями і відповідно таким чином змогли передати цих полонених. Насправді це недружній крок з боку Угорщини, це треба розуміти. Ця країна не має права брати участь в подібних перемовинах і звільненні там навіть наших військовополонених без відома і дозволу України. Тим більше, я підкреслюю важливий момент, сепаризуючи цих полонених за етнічною ознакою. Оце дуже важливий момент. Вони ж кажуть, що це громадяни України угорського походження. Це абсолютно якась дика історія, насправді, як з точки зору дипломатії, так і з точки зору взагалі процесу обміну. Хтось каже, яка вам різниця, вони повернули 11 людей. Це якби нормально, але це насправді дуже небезпечний прецедент. Тому що ми не знаємо, що говорили цим людям, як з ними працювали, що тепер їм будуть говорити угорці, які заяви вони будуть робити потім. Україна всіх своїх обов'язково поверне. За роки війни, з 14-го починаючи року, особливо активної фази з 22-го року, ми повернули там тисячі. І от були останні дані, тобто мова йде про дуже велику кількість. Україна не відмовляється від допомоги жодної країни. В нас і саудити брали в цьому участь, і Туреччина приймала участь, і Ватикан каже, що приймав участь, і багато інших. Але все це відбувалося за узгодженням з відповідними органами, які є в Україні. А те, що зробили угорці, це класичний прояв популізму Орбана, його бажання виставити себе якимось там миротворцем, хоча насправді він зробив дуже погану річ. Це треба розуміти. При всій повазі і щастя до тих людей, яких звільнили. Але я переконаний, що вони так і так були б звільнені. Але тепер Росія отримує додаткову можливість для певних маніпуляцій і в тому числі додаткового, це важливий момент, психологічного тиску на наших військовополонених. Що от ви такі, ми будемо вас ділити і так далі. Тобто це, насправді дуже небезпечний прецедент і, реакція повинна бути відповідна. Тобто це була умисна етнічна дискримінація? Звичайно. Слухайте, якщо ви окремо заявляєте в своїх повідомленнях, що це громадяни України угорського походження, я переконаний, що якщо ми візьмемо зараз угорські газети, ми прочитаємо, що це просто угорці. Там навіть не буде згадуватися, що це громадяни України. Вже це ж політика Орбана, який вважає, що люди, які живуть на Закарпатті, вони не просто громадяни України, це для нього не важливо. Вони угорці, які голосують, які мають угорські паспорти, мабуть, я не знаю, ще якісь там речі. Тобто це втручання, в тому числі, внутрішні справи країни. Але це виходить такий місцевий популізм. З іншого боку, він не бачить, що трапилось з Росією. У нього якісь плани продовжують Угорщина виношувати якісь там плани на Закарпаття. Я просто трошки можу... Так, слухайте, він про це прямо каже. Людина, яка приходить на футбольний матч в шалику, на якому намальована Велика Угорщина, до речі, з територіальними претензіями там не тільки до України, а до всіх країн. Да? Це людина, яка прямо, в принципі, мріє. Це в нього, вибачте, вологі мрії, звичайно, але в нього така мрія є, що вони, можливо, колись користаються якоюсь ситуацією і захоплять, відповідно, там відбудеться референдум. Дійсно європейський, з усіма стандартами, і типу вони приєднаються до Угорщини. В нього така мрія є. Те, що вона ніколи не буде реалізована, він про це також знає, але він її свідомо експлуатує, тому що це заходить його електорату. І от такі дії, які він здійснює, він підкреслює, що ми не покидаємо угорців, навіть які там опинилися в полоні, плюс він же розганяє знову цю тему, про яку останнім часом багато говорить, сідайте терміново за стіл перемовин, домовляйтеся, віддавайте частини територій, бо він знов-таки мріє, що це створить певний прецедент, який він, можливо, колись, а можливо, його наступник, там же є там Сіарто і інші там оці з його там кліки, в принципі, колись можуть використати, але вже по відношенню до Закарпаття, які вони вважають насправді своїм. І тут не треба боятися про ці речі говорити, бо вони, вибачте, члени Європейського Союзу тільки за вивіскою. А по суті, за великим рахунком, та політика і ідеологія, яку сповідує Орбан, вона далеко не пішла від політики і ідеології, яку сповідує Російська Федерація.